на різні структури, які називаються поліцією. Різними справами будете займатися, але найважливіше – це берегти життя, майно людей, дотримуватись правопорядку. Я хочу, щоб ви завжди переможцями поверталися додому. Коли відправляли на схід ми хлопців, звучала такий вислів – звертайся живим. Здавалося б, питання достатньо правильно поставлене і побажання. Я би змінив зараз це побажання і сказав тих, кого ми направляємо на схід, вертайтесь з перемогою, а відповідно і вертайтесь живим. Я бажаю, щоб не просто вас, які бережете тут мир, не просто поверталися живими додому, а поверталися з перемогою над злочинністю, бути до них жорсткими, бути поблажливими до тих, хто уступився, і, звичайно, бути підтримкою і захистом тих, хто немічний і не може себе захистити. Але стояти на засадах закону, на засадах правди і стояти на засадах любові. Без цих чеснот і цих відчуттів трудитися буде важко. Якщо людини є поняття честь, честь офіцера, то все остальне на другому місці. Людина, яка лінивець, яку б її зарплату не давав, вона все одно буде погано виконувати свою роботу. Людина, яка добросовісна, яка живе на правді, ніяка зарплата її не принизить. Але хай все буде пропорційно до трудів. Кожен достоїн своєї винагороди за свою працю. Хай ваша винагорода відповідає вашій відповідальності перед суспільством, а суспільство буде відповідальне перед вами за те, щоб ви були оснащені і предостойні, звичайно, зарплаті. Але я бажаю, щоб Господь допомагав вам не просто кататися по місту, а в першу чергу запобігти злочину, запобігти гріховному вчинку, хто його насмілився здійснити. Хай Господь вам дає добрий зір, чуйне вухо, м'яке, але справедливе серце. І Бог на поміч вам успішно виконувати ці задачі, які ставить перед вами керівництво, а в першу чергу ставить перед вами наша волинська громада. Тому що поліція наша з народом, поліція служить народу, а народ повинен шанувати і виконувати розпорядження нашої поліції. І тому в цій гармонії я впевнений, що все в нашому місті, в нашій державі буде добре. Бог вам на поміч, щасливого і успішного вам патрулювання, чергування і виконання своїх обов'язків. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!